Слава Україні, шановне панство! Адміністративний окружний суд міста Києва, так званий Вовчий суд, не перестає дивувати своїми дивовижними рішеннями. Я думаю, що незабаром цей суд скасує закон земного тяжіння або таблицю хімічних елементів Менделєєва. Чому так відбувається, шановне панство? Так відбувається через те, що закон про люстрацію, який було ухвалено у 2014 чи 2015 році, я вже не пригадую, здається, все-таки в 2014 році, було абсолютно вихолощено в своїй основі. Той закон, який пропонувала «Свобода», панічно налякав порошенківців, Яценюків, Турчинових і так далі, бо всі вони заплямовані брудною співпрацею із диктаторськими режимами. Зокрема, Порошенко заплямований своєю працею в уряді Азарова. Турчинов також заплямований своїми високими посадами у комуністичній партії і так далі. Тому із цього закону про люстрацію, який ми запропонували свободівці, не залишилося практично нічого. Отже, ми маємо нелюстрований окружний адміністративний суд у Києві, на якого ніяк не можуть знайти управи з єдиної причини. Він вигідний всім, і, зокрема, чинній владі. Тому цей суд докотився до такого абсурдного рішення, як скасування правопису, що нової редакції українського правопису, що набув чинності із червня 2019 року. Найсмішніше, що позов подано начебто від учениці Хер Сонської школи, її довіреною особою, чи як там це би ще сказати, є матір. А адвокат, виявляється, Ільченко, чи як його прізвище, даруйте, я не можу запам'ятати, як прізвище цього хулуя, так, Ільченко, так, виявляється, оця дівчинка з Херсона, яка не може вивчити змін до українського правопису, є рідною сестрою дружини адвоката Ільченка. А цей Ільченко замішаний у страшній справі убивства Катерини Гандзюк. Тобто він був і є адвокатом такого собі Владислава Мангера, якого звинувачують у замовленні вбивства Катерини Гандзюк. Що це все насправді означає? Це означає, що цей суд використано з метою викиду своїх українофобських почувань. Це однозначно політичне рішення, яке свідчить лише про позитивні зміни, які ухвалені у цьому правописі. А тепер кілька слів про сам адміністративний окружний суд. Можливо, ви забули, що саме цей суд вже ухвалював низку найодіозніших рішень. Залишається лише дочекатися, як цей суд скасує незалежність України, наш з вами славень і, можливо, ще якісь фундаментальні речі цей суд скасує. Бо на його діяльності бурхливій ми маємо такі речі, як за позовом Коломойського цей суд визнав націоналізацію Приватбанку незаконною. Далі, цей суд заблокував перейменування, послухайте, якої дикої назви, Української православної церкви Московського патріархату, хоч насправді ця церква мала би називатися Російською православною церквою Московського патріархату. Саме до такої назви закликав Олег Тягнеблок ще в 2006 році, коли був депутатом Львівської обласної ради. Я пригадую, як тоді Галицький і хулуї мало не залазили від страху під столи і називали це, звісно, провокацією. Я так бачу, що основна проблема свободи полягає в єдиному. Свобода випереджає своїми ідеями час щонайменше на років 20-25. Отже, цей окружний суд заблокував цю цілком природну ідею перейменування цієї сатанинської церкви у Московську церкву. Далі наступне рішення. Цей суд скасував перейменування проспектів
Московського і Ватутіна на проспекти Бандери і Шухевича. А ці проспекти в Києві стали називатися проспектами Бандери і Шухевича, тому що в Київській міській раді була фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на чолі із Юрком Сиротюком. І, зрештою, той самий одіозний суд поновив таку істоту собі Насірова на посаді голови державної служби. Інших рішень того суду я не називатиму. Ось такий гарячий сплав ми маємо між убивством Катерини Гандзюк, узаконено злочинним окружним адміністративним судом, і скасуванням деколонізаційних змін до правопису. Чи ж не маємо ми новітнього гордієвого вузла проблем сучасної соціолінгвістики? Якщо люди покидьки, панове, то вони покидьки абсолютно у всьому. Чому ж така війна з українським правописом? Тому що український правопис – це деколонізація нашої української мови. Це здирання з неї московського сарафану. Вибачте, але якось так українцям мало би бути незручно ходити у московському сарафані і в московських лаптях. Які конкретні зміни були внесені до правопису 2019 року, і якщо ви бажаєте, ми про це можемо поговорити окремо. Але скасування тих змін, як це ухвалив злочинний Вовківський адміністративний суд, це насправді знівечення пам'яті тих мовознавців, які ухвалювали цей правопис у 28-29 році, а в 1933 році почалися репресії проти них, і практично понад 50 мовознавців і людей іншого фаху, що брали участь у правописній конференції в Харкові у 26 році, були знищені. Абсолютна більшість їх була розстріляна. Себто, що ми маємо в такій інституції, як окружний адміністративний суд на чолі з Вовком. Це виразна українофобська структура на тілі нереформованої судової системи України. Разом з тим, це неабияке загострення, знову ж таки, мовної проблеми. А чому мовної проблеми? Тому що мова – це матриця будь-яких суспільних реалій, які нас оточують. Отже, якщо вас цікавить глибше правописна проблематика, то, звісно, ми про це з вами поговоримо в наступному відео. А зараз я сподіваюся, що нам просто-напросто треба максимально висміювати це рішення Окружного адміністративного суду міста Києва. І я не сумніваюся, що буде апеляція, і ця апеляція буде на нашому боці. А вовкам місце у лісі, десь подалі від людей, бо вони вже зовсім здичіли. Тому що і попередня влада, і теперішня влада цьому здичінню абсолютно максимально сприяє. Ми ж викриваємо цю правду і робімо вперто своє. Борімося за нашу мову, за іншу судову систему і за абсолютну правду у всьому. До зустрічі в наступних відео.